Мабуть, перші вибори, які проходять без концертів. З однієї сторони, у вас більше вільного часу для агітації як не медійної особи, а як кандидата. Скажіть, будь ласка, це якось вплине на людей? Як вам така ситуація? Ну, на людей воно вже вплинуло, тому що без концертів, ну, приїжджаю я, наприклад, там той чи інший район чи місто. Ми гарно спілкуємось, фотографуємось, да? Але все класно, найбільше не співав, взагалі було хорошо. Тобто, з одного боку. З іншого боку, як показує практика, да, тобто все одно карантинні норми, от, вони мають дотримуватися. І навіть той скандал, який був у Харкові, пов'язаний з спецапою Поляковою. Тут, якби на мою думку, не можна односторонньо звинувачити артиста. Є організатори, які, запрошуючи, вони організовують міроприємство, і вони мають дотримуватися всіх карантинних норм, всіх тих заходів, які там затверджені санітарними лікарями і відповідними службами. От. Але треба знати наш народ, правда? Коли от візьміть в будь-яку установу, заходиш, вхід в масці, всі зайшли в масці, але тільки ти прийшов цей блокпост, зразу маска знімається, та ж сама історія відбувається на концерті. Коли ти їм розкажеш, що ви не маєте там підходити ближче, ніж 1.5 метра один до одного, коли починає грати перша пісня, ніхто цього не дивиться, це всі розуміють. А саме простіше потім звинувати артиста, що він вийшов на сцену і люди позбігалися. Тому тут така річ, цього року, як до колеги, артисти, от вони стали теж заручниками, да? Тому що в супермаркети йти можна, на базар йти можна, на концерти не можна. Це гріх. А хтось з артистів, ти знаєш ситуацію, бідує, голодує, зовсім там лишився без грошей, без цих концертів, чи виступають десь, я не знаю, там, на квартирниках? Ні, ну, якщо ми говоримо про різні форми, да, от, я скажу, що мені, мене є багато друзів, які балотуються в різних регіонах України, пропонують різні за змістом форми. Там, да, що, слухай, може там приїдеш, візьмеш баян, я візьму гітару, сядемо десь там на центральній площі міста, поспіваємо, ти скажеш, там, да, підтримайте там Іванова Івана Івановича, це мій коріш, я його знаю 100 років. Ну, якось так, да, тобто, безумовно, що навіть проводити агітаційну форму роботи, от, для багатьох учасників процесу стало важче, тому що для чого взагалі, от, я скажу, як людина, яка багато років працювала в шоу-бізнесі, да, тобто артистів використовували для того, щоб зібрати людей. Далі, там, чи перед цим, чи після цього виходив кандидат, там, чи під час цього обіцяв те, що він мав пообіцяти, але люди в більшому випадку приходили на концерт того чи іншого артиста. От сьогодні така форма не дозволяє от, робити подібні акції, тому, напевно, що в цьому і є новизна. От якраз кампанії проходження в умовах карантину. Знаєте, що ми